Цей комбайн куплений у 2019 році. 4 сезони ми на ньому отработали. Хоч старенький, ну він такий надіжний апарат. Він БУ був чи? Так, та він 86-го року. І за. Трал і комбайн, це трал, треба було, блін, трактора своїм ходом гнали в Дніпропетровську область. Ну, на півгода ми її вивезли, на півгода постояла, а потім назад привезли, тому що сезон почався. Зараз опять прийдеться, мабуть, вивозити. У нас там знайомому одному, блін, розбили бригаду трактором, місяць техніки спалили. Второму, третьому. Ну, в этом году мы трошки, конечно, под это, с фермерством подзавязали. Два пая, получается, и в аренде еще 20 гектар было. Ну, оно просто ну, остановилось-то и все. Как бы. Мы особых там финансов не вложили такого уже, ну, в этот год. Пшеницю посіли, ну, на своя пшениця була. Трал вивезли, це все, деньги так викинулось, короче, туди не вложили нічого. Сімочки чуть-чуть оце осталось. Я ж міняю, не знаю, там тон 12, може. Ну, якщо ніхто не візьме, то так він і буде лежати. Тому що люди повиїжджали, хазяйство раніше держали. Ячмінь брали, там, хто свиней держи, там, таке. Во-первых, ціна упала на продукт. Якщо в тому году ну, пшениця була там 5 гривень, допустим, за кілограм, то в цьому году 3,50. А ціна на удобрення виросла, була 11 тисяч, допустим, зараз до 30. Подорожало все капітально, і удобрення, і топливо, воно все це сказується. Бо тому що, портів нету. Якщо є, то Одеса, ну там же ж теж таке, вони там то беруть, то не беруть, оренду треба закривати. Будемо ми зараз оце платити, от вже тут залишилось, ну, там, буквально, я не знаю, скільки тут вже до Очеретина, кілометрів 20. Це ж вже, ну, вже все, артилерія може добувати все сюди. У нас на тому полі, допустим, журавки, там є у нас одне поле, там касети на ньому лежать. У нас он знайомий виїхав, колеса поотривало на тракторі. У нас пронесло, там воно пару штук лягло по краю, коротше, і вони, в принципі, всі взорвались. Надо перебратися, прийдеться по-любому, тому що тут перспектив на Донбасі, я думаю. Такий участок землі теряється вже у країни. Так ми ж тут кожен день.